Ну, безумовно, той факт, що, скажімо, синхронно прем'єр Японії зазначив про те, що неможливо спрогнозувати, коли може бути застосована ядерна зброя Росією. А з іншого боку, генсек НАТО оголосив про тренування ядерного у ядерному стримуванні. Це, безумовно, певні показники, але не хочу лякати і хочу навпаки сказати, що начебто ситуація стає нібито менш контрольована, світова ситуація. Тут можна погодитися, але з іншого боку, тепер все у руках світу. І коли, скажімо, от що мені, наприклад, зараз найбільше не подобається у світі, мені не подобається наявність таких людей, як, наприклад, Ердоган, який хоче зустрітися в Астані з Путіним і щось там обговорити. І ми знаємо, що у Ердогана є багато видів, так би мовити, на Росію, на путінський режим, і він з радістю його б залишив би навіть жертвою певними інтересами України, частиною інтересів територіальних. Тому оце на це досить таке неприємне, що відбувається, тому що багато хто у світі намагається ще досі грати і вашим, і нашим. А треба визначатися. Так само і Саудівська Аравія, замість того, щоб, до речі, для мене це взагалі шок, тому що Саудівська Аравія наприкінці 2021 року відмовила Росії у закупках їх відомих С-400 зенітно-ракетних систем, а взяла і обрала американські системи, які ми знаємо під назвою SEAD. Так от, зараз Саудівська Аравія чомусь почала підігравати путінському режиму і вирішила зменшити видобуток нафти, що означатиме продажу сировини путінським режимом і надалі, і можливість безперебійного, безпроблемного фінансування цієї війни. Тому що економісти насправді кажуть, що кількість санкцій, вона взагалі-то зараз за дужками усього процесу. А от якість санкцій може полягати лише в тому, щоб не давати путінському режиму отримувати ресурси за рахунок продажу сировини. А це, на жаль, Китай, це Індія, це Туреччина. І другий момент – це обмеження. Технологічні обмеження, те, про що казав Джо Байден, президент Сполучених Штатів Америки, не дати їм тих чіпів, не дати їм тих мікросхем для того, щоб вони інтегрували це і робили далі зброю. Кажуть, що в Росії близько 50 ракет щомісяця випускається. Ну, мені здається, що вже зараз це перебільшення, можливо, до початку 22-го року, можливо, таке було, але якщо це так, то виходить, що величезна ракетна атака на Україну і на увесь світ, на цивільне населення, на мирні міста, це фактично 1,5 місяці роботи російської оборонки. Тобто треба обмежити технологічні можливості, ввести їх жорстко контролювати. Тоді політична ізоляція може вдатися, і тоді все буде так, як сплановано. Це як сказав про те, що мені не подобається. Але що подобається? Подобається, що одразу почались запевнення в тому, що Україна отримує системи ППО, і сьогодні вже від Німеччини отримала першу IRIS-T, а найближчим часом від Норвегії отримає дві батареї NASAMS. І це дуже непогані кроки Заходу. Однак вже сьогодні представник речник повітряних сил пан Ігнат зазначив, що ці всі системи обіцяні не дозволять захистити всю територію України. І це зрозуміло, тому що у світі поки що є лише одна держава, це Ізраїль, яка спланувала свої системи ППО ПРО для того, щоб захистити повністю себе, все населення. Але у нас такої можливості немає і на найближчим часом не буде. Навіть якщо усі держави світу
по батареї нам поставлять з якихось новітніх систем. Але з іншого боку, з чим я досить не погоджуюся з заявою речника повітряних сил про те, що нам треба переходити на західні системи. Абсолютно не хочу погоджуватися з цим, тому що це тотальна залежність від однієї сторони. Це така ж сама залежність, як ми колись залежали від Росії в 2004 році, в 2003, в 2004 відбувалися величезні перемовини, щоб Україна за рахунок такої собі військово-технічного співробітництва модернізувала свою авіацію бойову і системи протиповітряної оборони. Росія не погодилась. Так само у майбутньому можуть не погодитися і західні країни, і ніхто нам нічого не буде постачати після перемоги і після завершення гарячої фази війни. Тому нам потрібно робити свої зенітно-ракетні комплекси, зенітно-ракетні системи. А вже сьогодні такі проекти є, якраз до 30-40 кілометрів дальністю вже є. І до 100 кілометрів можна найближчим часом розробити, якщо мати політичну волю і дати вказівку оборонній промисловості. Але повернуся до протистояння путінського режиму із усім світом. Ще одна річ, яка мені подобається, це те, що кілька колишніх прем'єр-міністрів в Великобританії, серед яких, здається, Джо Мейджор, сьогодні звернулися до світу і зазначили, що потрібно готувати Нюрнберзький процес для Путіна, як для міжнародного злочинця. Оце дуже добрий сигнал про те, що Путіна починають визнавати міжнародним злочинцем. Однак світ чекатиме насправді головних речей, головних дій від Вашингтону. І тут я хочу сказати, що ситуація виглядатиме у такий спосіб. Політика і стратегія Вашингтону може бути у двох таких речах визнана. Вірніше, вона може мати або такий, або інший характер. Послаблення Путіну, звичайно, не буде, але перший рівень або перший сценарій – це обережний тиск і такий собі тиск, щоб НАТО таки не вступив у пряме протистояння. І другий – це все ж таки надання Україні всіх необхідних озброєнь для того, щоб Збройні сили обвалили армію злодіїв кремлівських, які зараз там керують. І після обвалу армії, ну, буде прощання з режимом Путіна, але не обов'язково прощання з Росією. Росія може отримати нове дихання і розвиватися потім по-новому. Після того, як вирішить усі ті, по-перше, заплатить за злочини і заплатить за руйнування всього. Але це можна зробити, це можна зробити. І питання в тому, як поводитиметься Вашингтон. Мені щось підказує, що адміністрація Байдена буде гальмувати і обере перший сценарій, тобто такий обережний тиск, коли в найкращому випадку Україні будуть надавати щось таке таємно, приховано, якісь озброєння. А все ж таки головний тягар буде на Збройних силах України, на українському суспільстві, на українському населенні. Тому що вже на сьогодні ми бачимо, що, незважаючи на бурхливу реакцію, в принципі, і про це, до речі, написав Washington Post сьогодні, що, в принципі, ситуація виглядає так, що ракетна атака таки дещо вплинула на позицію Вашингтону, на позицію західних держав, і вони поки що в роздумах, яку вони оберуть стратегію. Ну, подивимось найближчими днями. Але на сьогодні поки що немає ознак того, що Україна отримає всі необхідні озброєння для того, щоб мати беззаперечну перевагу і дуже швидко оперативно дотиснути. Тому що я абсолютно погоджуюся з тими аналітиками, які сьогодні кажуть, що як тільки Україна швидко буде здатна захопити, наприклад, звільнити Херсон, або вийти на дуже
активну контратаку, таку приблизно, як вже була на Харківщині у вересні, то це насправді просто обвалить режим, і тому самому Суровікіну нічого буде продемонструвати своєму шефові. Тим більше, що там вже відбувається шалена боротьба за владу. І ми пам'ятаємо і заяви Пригожина, і Кадирова, все це ознаки того, що там відбуваються нечувані речі. Критика досягла самого Путіна. І це так само свідчить, що критика влади вийшла з-під контролю самої влади. Такого ще не було за останні 20 років. Навіть за всі роки, скільки Путін знаходиться при владі, такого не було. Тому ми з одного боку ми бачимо, коли режим готовий впасти навіть до кінця 22-го року. Але при цьому ризики так само зросли, і як себе поводитимуть західні держави, передусім Вашингтон, важко сказати. Ну, звісно, будуть такі країни, як Франція, які будуть відверто погрожувати, там казати, що вони щось будуть робити, як це робить Макрон завжди. Але виявилось, і ось сьогодні з'явилися такі матеріали Кільського інституту світової економіки, який визначив, що Франція лише на 11-му місці серед фінансових країн, фінансових донорів України. І поступається навіть Естонії або Чехії. Тому ситуація не може бути названа однозначною. Але ситуація нас таки наближає до дуже потужної розв'язки. І що можна сказати, що Путін як істота, як організм, він дуже боїться прямого зіткнення з НАТО, але він таки наближається до такого прямого зіткнення з НАТО. І хочу ще додати, що і НАТО, країни НАТО дуже бояться прямого зіткнення з Путіним, але вони так само таки наближаються до цього. Тому єдина для них, для країн НАТО, єдина можливість – це потужно оснастити Збройні Сили України швидко. І в цьому буде полягати можливість виходу з цієї ситуації, коли саме Збройні Сили зможуть вирішити усі питання усього сьогодні світу, тому що світ знаходиться у певному ступорі і в певній залежності від погроз і шантажу оцього путінського режиму. Ну, у Лаврова сьогодні нічого не вийшло, він знову заговорив про перемовини, але МЗС України справедливо позначило, що момент перемовин далеко вже пішов, і він знаходиться в історії. Після злочинів такого рівня, які зробив путінський режим, може бути лише трибунал, лише Нюрнберзький процес і судилище над усіма цими злочинцями. Так само, як і над злочинцями, які безпосередньо вбивали українців, безпосередньо створювали катівні і робили своє неподобство шокуюче. Отже, така створилась парадигма, коли ми мусимо чекати і дивитися, між іншим, Збройні Сили дуже серйозно просуваються і роблять свою справу. І якщо навіть так, без допомоги західного світу, все буде відбуватися, то навіть так можна буде сказати, що режим Путіна буде дотиснути. Єдине, що у такий спосіб буде потрібно більше часу. Ну от на цьому я хотів і подякувати всім глядачам, і запевнити, що правда таки на нашому боці, і ми таки переможемо і зможемо довести світові, що зло і злочинний режим має зникнути з планети, і планета має жити далі. На цьому хочу завершити і побажати усім перемоги. До побачення.